Так, наше сьогодні ми продовжуємо лекцію алгебра і геометрія. Минулий раз ми розглянули пункт 1.5 до кінця, да? Наше сьогодні переходимо до пункту 1.6. Пункт 1.6 – це способи завдання систем лінійних рівнянь. 1.6 – способи завдання систем лінійних рівнянь. Способи завдання систем лінійних рівнянь. Значить, ну, про що слід сказати на початку? Значить, нехай n у нас натуральне число, нехай n – це деяке натуральне число, а r – множина дійсних чисел. Нехай n – натуральне число, а r – множина дійсних чисел. Значить, позначимо через r в степені n, позначимо через r в степені n множину, яка складається з усіх n-ок дійсних чисел. Значить, множина усіх n-ок дійсних чисел. Наприклад, l1, l2 і так далі, ln, таких, що усі l-іті належать до r. Аж позначимо через r в степені n множину всіх n-ок дійсних чисел. Аж ця множина називається арифметичним векторним простором. Арифметичним векторним простором. Ну і для знавців і майбутніх знавців алгебри над полем дійсних чисел. Поки що у нас іде як арифметичний векторний простір, але над полем дійсних чисел. Значить, пізніше ми про це поняття поговоримо більш детально. А сьогодні, ну, от якщо зараз ми будемо десь використовувати арифметичний векторний простір, то це просто r в степені n, множина усіх n дійсних чисел. Значить, кожна з таких n називається вектором, так? Кожна з таких n називається вектором. Ну, можна позначити, наприклад, l рівнює l1, l2 і так далі, ln. Значить, позначку вектора я писати не буду, тобто вона пишеться при потребі. Якщо з контексту зрозуміло, що це вектор, значить позначок стрілочки зверху не буде. Значить, n – це вектор. Ну, як собі взагалі розуміти оце r в степені n? В школі ви стикалися ще з векторами на площині. Да? Координатна площина, вона, вектор на координатній площині має дві координати. Да? Значить, це буде двійка дійсних чисел. В просторі вектор має три координати. Так? І це у вас узагальнений випадок на будь-який однорівнянний простір. Є питання з цього приводу? Немає. Ну і знову ж таки, формально, оскільки це векторний простір, то ми маємо ввести операції над векторами. Про них проговорити, хоча б вони очевидні, але все одно. Значить, якщо у вас є два вектори з координатами L1, L2 і так далі, Ln, і з координатами L1 штрих, L2 штрих і так далі, Ln штрих, то тоді сума L1 плюс L1 штрих має координати. Сума має координати L1 плюс L1 штрих, L2 плюс L2 штрих і так далі, Ln плюс Ln штрих. Тобто сума по координатам, так як і має бути. Та, ну, і, що добуток на будь-яке дійсне число, значить, якщо лямбда належить до r, то лямбда помножити на вектор L1, L2 і так далі, Ln, це буде вектор з координатами, лямбда L1, лямбда L2 і лямбда Ln. Лямбда Ln. Є питання з цього приводу?
Немає. Тобто все це, ну, певним чином шкільний матеріал, тільки трошки позагально. Значить, що ще нам потрібно для розгляду способів завдання систем лінійних рівнянь? Це з'ясувати поняття лінійної комбінації. І так, нехай у нас вектори A, наприклад, A1, A2 і так далі, AS, це деякі вектори з якогось там арифметичного векторного простору Rn. Нехай L, A1, A2 і так далі, AS, деякі вектори з арифметичного простору R степені. А ще тоді вектор L називається лінійною комбінацією, тобто вектор L є лінійною комбінацією векторів A1, A2 і так далі, AS. Вектор L є лінійною комбінацією векторів A1, A2 і так далі, AS. А ще трошки пізніше ми будемо використовувати запис ось такий, що L є L велике, A1, A2 і так далі, AS. Ось так ми будемо записувати. Ну, це буде пізніше, поки що можна через LK лінійна комбінація. Вектор L є лінійною комбінацією векторів A1, A2 і так далі, AS, якщо існують числа λ1, λ2 і так далі, λs, дійсні такі, що вектор L дорівнює λ1, L1, плюс λ2, L2, плюс і так далі, плюс лямбда С, ЛС. Вибачте, не Л, а А. Да? Давайте швиденько повиправляю. Задумався. Значить, А1, А2, АС. Ось так. Значить, якщо існують дійсні числа λ1, λ2, λs, такий, що вектор L є лінійною комбінацією цих векторів. Ну, по суті, знову ж таки, приклад ми з вами розглядали минулий раз, коли ми казали, пам'ятаєте, визначних властей з п'ятого розглядали визначників, і ми їх показували на прикладах, що третій стовпчик був лінійною комбінацією першим двох. Так? Ось це формальне означення. Так, далі. Ведемо до розгляду змінні x1, x2 і так далі, xn. Ведемо до розгляду змінні x1, x2 і так далі, xn. Ну, змінні або невідомі. Ну і тоді лінійним рівнянням з n невідомими x1 і x2 xn називається вираз, який? Так, і отут, зараз, у нас виходить трошки нехорошо, тому що зараз буду писати коефіцієнти, це не ці коефіцієнти, що ось тут. Ось тут ми означення завершили, воно закінчилося, зараз інше позначення. Я можу тут давати так, щоб написати ось тут вектори, і тут вектор, і тут вектор, да? Ось вектори, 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 вектори. Тому що зараз я буду зручно писати знову ж таки А1, А2, але це інші А1, А2 і так далі. А ще тим лінійним рівнянням незмінних Х1, Х2 і так далі, Xn називається ось такий вираз. А1, Х1, плюс А2, Х2, плюс і так далі, плюс АН, ХН рівнює Б, так? Де А1, А2 і так далі, АН і Б – це деякі дійсні числа. О, ми зробимо це. Там ми дописували стрілочки, а тут просто без стрілочки. Думаю, що тоді просто, якщо ми будемо писати вектор, давайте тоді вже сюди будемо приймати позначення, ж
через верху. Да? Давайте не буду лінуватися, а буду писати верху, для того, щоб не було плутанини. І так, зрозуміло, да? Ось цей вираз називається ігнійним рівнянням, біден невідомо. Якщо B рівня нулю, то це рівняння називається лінійним однорідним рівнянням. Якщо B дорівнює нулю, тобто тут вільний член дорівнює нулю, то таке рівняння називається лінійним однорідним рівнянням. І вектор L, який має координати L1, L2 і так далі, Ln, називається частковим розв'язком ось цього рівняння, ну його можна позначити зірочкою, да? Наш вектор L називається частковим розв'язком рівняння зірочка. Якщо після підстановки замість змінних координат L1, L2 і так далі, Ln, ваш вираз перетвориться на правильне твердження. Да? Тобто після підстановки у вас вийде А1 на L1 плюс А2 на L2 плюс і так далі плюс АН на ЛН дорівнює Б. Ну, мається на увазі тотожне дорівнює. З трьома рисками. Тотожне дорівнює. Ну, щоб ви чітко зрозуміли, що означає частковий розв'язок. Значить, давайте у нас є якесь рівняння, там, наприклад, 2х1 плюс 5х2 мінус 3х3. Дорівнює 9. Так? Тоді можна розглянути вектор L з координатами якими? 1, 2, 1. Можна розглянути вектор L з координатами 1, 2, 1. І вектор L є частковим розв'язком цього рівняння. Чому? Тому що після підстановки замість змінних x1, x2, x3 координат вектора L будемо мати 2 на 1 плюс 5 помножити на 2 мінус 3 помножити на 1 дорівнює. Рахуємо, скільки у вас виходить? 2 плюс 10 – 12, мінус 3 буде скільки? 9, так? Да? Тобто у вас 9, то теж не дорівнює 9. Зрозуміло, так? Да? Зараз. Оце означає, що вектор L є частковим розв'язком ось цього рівняння. Далі, слухайте. Тобто ми ці числа підбираємо, котрі вектор L. Просто, ну, щоб... Ну, їх там буде багато часткових розв'язків. На те він і частковий тобто розв'язок. Тобто ми просто підбираємо x1, x2, x3. Ну, так. Да. Тобто кожен набір, кожна трійка, яка задовольняє оце рівняння, вона називається частковим розв'язком. Тобто розв'язок може бути і один, наприклад, як просто у лінійному рівнянні з однією невідомою. Може бути декілька, як тут. Да, слухай, ще. А чому ми використовуємо значок тотожності, а не дорівнює? Ну, це у сенсі, що якщо ви тут порахуєте, то що ви отримуєте? 9 дорівнює 9. Ну, вся справа в тому, що насправді оце знак дорівнює, якщо просто ми використовуємо знак дорівнює, він несе на собі занадто багато навантаження. А саме, він несе на собі сенс, от коли ми пишемо урівняння, от як я записав, 2х1 плюс 5х2 мінус 3х3 дорівнює 9. Це він використовується в рівнянні, тобто х1, х2, х3 невідомі. І він використовується ще, от, коли ми підставляємо, да? Тобто ми пишемо 9 дорівнює 9. Так от, щоб розрізнити оці два випадки, інколи той випадок, коли у вас тотожність, там ще додається одна риска. Тобто тотожне дорівнює. Тобто 2 помножити на 1 плюс 5 помножити на 2 мінус 3 помножити на 1. У нас не мета обчислити, чому це дорівнює, я пишу 9 з двома рисками. А мета показати, що це дійсно дорівнює 9. Тому ми пишемо з трьома. Різницю відчули? Тобто є мета обчислити, ми пишемо з двома рисками. Там 5 плюс 2 дорівнює 7.
А є мета перевірити. Тоді 5 плюс 2, 3 риски, 7. Тобто тотожньо до рівня. Тобто ми стверджуємо. Ну от така відмінність. Да? Ну от давайте я тут ще нагадую одну риску, тобто що ми мали на увазі. От 9 тотожньо до рівня 9. Тобто все чудово. Так, хорошо, питання є до цього приводу? Ви підбирали 1-2-1 самі. Ну так, да, от я захотів придумати. Там можна підібрати ще що-небудь, там, я не знаю, наприклад, може бути розв'язок який, наприклад, якийсь вектор. 2-1-0. Наприклад, який буде мати координати. Дивіться, сюди можна додати 3, значить це буде 4, а сюди додати 2. Значить 4, 2, 3. Да? Також буде розв'язку. 8 плюс 5. 18 і мінус 9 буде 9, так? Да? Ну, по-різному можна. Тобто їх там безліч буде цих часткових розв'язків. Так, так, так. Значить, всім розібралися. Тепер, значить,